У рамках міжнародного проєкту, який тривав з 24 по 25 травня в санаторії «Карпати», для ветеранів та їхніх родин психологи провели практичний тренінг. Підтримка психічного здоров'я військовослужбовців та членів їхніх сімей у воєнний та післявоєнний час. Фахівці надали травмофокусну допомогу військовослужбовцям і їхнім сім'ям. Хоч особисто присутнім бути не зміг, однак вітальне слово передав виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів – Герой України Олександр Порхун. Проєкт надзвичайно актуальний, проводиться допомога для 100 сімей військовослужбовців за кошти Євросоюзу, де ми організовуємо як їхні роботу в психосоматичних групах протягом 5 днів. Експертна група відібрала основних 5 тем. Мета тренінгу – допомогти людям з посттравматичним розладом і надалі скеровувати їх для роботи з фахівцями. Насправді війна міняє всіх. Міняє дуже активно, дуже потужно, міняє військового, ветерана, міняє їхню сім'ю, батьків, дружину, дітей. І ці всі зміни впливають на стосунок. І от наше завдання як психологів – відновити цей стосунок, налагодити його таким чином, щоб наші військові зберігали свої сім'ї, щоб діти мали батька біля себе, а дружина – чоловіка. Психологічний стан та психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. Багато людей переживають виснаження, спустошення, втому, відчувають тривогу і паніку. Тому важливо працювати над покращенням свого психоемоційного стану, каже Олександр Марусин. Звичайно, що вони хочуть бути здоровими. Вони усвідомлюють, що вони потрібні суспільству, і вони відчувають те вдячність людей, але психологічна травма, вона є важкою для лікування, і не завжди вдається розтопити цей лід і достукатись до них. Найбільшу увагу психологи приділяли відпрацюванню практичних навичок та виконанню вправ. Тож разом з ветеранами та їхніми рідними покращували стан ментального здоров'я. Військові тримають найбільше фронт і в цьому також аспекті. Тобто це люди, яким приходиться витримувати найбільші навантаження. Тому, звичайно, цей проєкт важливий, тому що він з одного боку пропонує роботу безпосередньо вже з військовими, які вимушені були повернутися до цивільного життя в результаті поранень, так і також працює з їхніми сім'ями. Від тренінгу учасники отримали знання, які зможуть інтегрувати у власне життя. Для військових обов'язково, а також для їхньої сім'ї дуже важливо, через те, що у нашому житті з'явилися такі різні травми психологічні, яких ми, може, навіть і самі не дуже добре розуміємо їх і не можемо визнати, що вони у нас є. І тому я вважаю, що це потрібно поширювати між такими звичайними людьми, як ми, щоб ми могли спілкуватися між собою. Фахівці наголошують, перш за все пам'ятайте, ПТСР – це розлад, який лікується. І після курсу лікування ви знову зможете жити буденним життям, проявляти емоції та відчувати радість і почувати себе захищеним. Адже найважливіше – це піклуватися про власне ментальне здоров'я.